нічого не дуже не було. Все нормально, все добре. До спеціальної частини входять на засоби автоматизації та зв'язку та 5 автоматизованих робочих місць. Зразу під ціллю ми маємо формуляр цілі, тобто свій, чужий, і приймається рішення щодо нанесення ракетного удару по цій цілі. Сказав, как вы, знаете, ракета снизилась. Спасибо, да. Разрешите, разрешите, Петро. Сьогодні відбулись дуже важливі випробування нового мобільного комплексу крилатих ракет. Комплекс такого рівня ніколи не вироблявся в нашій країні, ні його складові, ні сама ракета Р-360. До складу комплексу входить універсальна самоходна пускова установка, транспортна машина для перевезення ракет, транспортна заряджаюча машина, а також командно-штабний модуль. Всі складові відпрацювали дуже якісно і ефективно. І хочу підкреслити, що сьогоднішні пуски були унікальні, тому що українська крилата ракета виконала дуже складне польотне завдання. Так, на відстані понад 100 кілометрів пролетів над морем, вона зробила розворот на 180 градусів і точно знищила ціль за польотом і маневрами крилатої ракети. Спостерігала контрольне обладнання, розміщене як на береговій лінії, так і на острові Змійному. Хочу підкреслити, що нові мобільні ракетні комплекси можуть дуже швидко виходити на бойові позиції і за лічені хвилини бути підготовлені для нанесення потужного ракетного удару. Окрім того, особливістю сьогоднішніх навчань було те, що в них приймали участь офіцери і головне курсанти Інституту військово-морських сил. І це дуже важливо для нас, тому що такої потужної зброї, такої високоточної, ефективної зброї ще не було ніколи в українській армії. І тому, вже починаючи з цих випробувань, ми готуємо майбутніх фахівців, які будуть професійно керувати цією зброєю і забезпечать її ефективне бойове застосування. Я хочу подякувати всіх наших науковців, конструкторів, виробничників, які виконали завдання в межах програми, ракетної програми, затвердженої Радою національної безпеки і оборони, за рекордно стислі терміни. Ну і, безумовно, я сподіваюся, що така зброя значно посилить наші оборонні спроможності на Чорному і Азовських морях.